За продуктовими наборами, які підготував 200 підопічних Хмельницький благодійний фонд «Карітас», третина прийшли самі. Кожен отримує пакунок із десятком яєць, ковбасою, печивом, майонезом, консервами, паскою та пакунок картоплі. Потрібне, так. Тим більше, що до свят діти прийдуть, то все буде приємно. Великодні паски освячував єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви Іван Кулик. Це є важливо, щоб підтримати цих людей. Є багато організацій, багато підприємств, багато волонтерів, поодиноких людей, які справді вже традиційно включаються в цю, скажімо, акцію. Соціальна працівниця фонду «Карітас» Олеся Кузенко розповідає, таку продуктову допомогу на свята дають підопічним за чотирма проєктами. Два проекти спрямовані на дітей, два інші проекти спрямовані на людей похилого віку, тобто допомагаємо їм такими наборами. Це не єдина акція, таких акцій у нас є багато, у нас 5-6 акцій проходять протягом року. За одним із проєктів «Молоді серця», який стосується людей, котрі зазнали нацистських репресій, отримує продукти для своєї матері хмельничанка Наталія Бабич. В неї буде все в наявності і їй буде набагато легше і краще. Це дуже гарна допомога, і дуже часто нам допомагають, і дзвонять, і приїжджали додому, опікуються і завжди запрошують казати, якщо щось необхідно. Олеся Кузенко каже, людям, які не можуть самі прийти за продуктами, їх розвозять по домівках волонтери. Сьогодні 12 таких добровольців зголосилися безкоштовно допомогти довести харчі самотнім старим чи хворим людям. Один із них, Олександр Ковальчук, розповідає. Зазвичай це старі люди, потребуючі, бабушки, дідусі, дуже багато. То є сімей інвалідів, де колясочні або з іншими вадами. Є кільканадцять нас людей, які мають вади зору. Ну, ось таким людям ми намагаємось допомагати. Першим, кому волонтер завіз продукти додому, став Леонід Власишин – людина з інвалідністю першої групи по зору. Чоловік, каже, мешкає сам, пенсії має невелику, та й та майже вся йде на оплату комірно. Розповідає, йому зробили на очах 4 операції від катаракти, та це не допомогло. Наразі його зір – 0,04%, тож у магазин йому ходити незручно. Я живу сам один на даний момент. Є дочка, але вона живе окремо з сім'єю, а продукти – це ж велика допомога. Кожен із 12 волонтерів мав завести за день до десятка продуктових наборів. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.